Вітаю! Сьогодні у вас нова тема лекції «Психологія пізнавальних процесів». Будемо працювати за наступним планом. Перше питання – спостережливість та спостереження. Друге питання – психологія пам'яті. Третє питання – психологія мислення. І четверте питання – психологія уяви. Я хочу вам нагадати, що психічні процеси поділяються на пізнавальні і емоційно-вольові. До пізнавальних відносяться відчуття, сприймання, увага, пам'ять, мислення, уява, а до емоційно-вольових – емоції і воля, про які ми будемо говорити трошки пізніше. Ну і на початку невеличкий тест. Знайдіть букву І за 7 секунд. Знайшли? Добре. Хто не знайшов, ось вона знаходиться, ця буква І. І ще один тест. Знайдіть, чим відрізняється малюнок ліворуч від малюнка праворуч. Спочатку карандаші. Верхня частина слайду. В чому різниця між цим малюнком і оцим? Знайшли? Значить, ви уважні. Якщо ні, можете уважніше подивитися. А різниця в цьому олівці. Ось тут він на одному рівні з іншими, а тут рівень його нижче. Бачите, так? Да? Тепер спробуйте знайти відмінність між цією картинкою і ось цією. Якщо знайшли, ви молодець, у вас уважність розвинена. Якщо ні, придивіться уважніше. На цьому малюнку є певний відросток від лапи. Ось він. Тут його немає. Ну і ще декілька, тобто 2 тести. На верхній частині слайду знайдіть різницю між цією фотографією і цією. Що там відрізняється?
Тут так само, якщо знайшли, молодець, у вас розвинена уважність, якщо ні, ще раз трошки придивіться. Ви бачите, що оцей дім пофарбований в інший колір, ніж оцей. В цьому і відмінність. Тепер подивіться на нижню частину слайду і знайдіть, де знаходиться розірване кільце. Знайшли? Ви супер. Якщо ні, ще трохи придивіться. І ви його знайдете ось тут. Третій ряд знизу. Ну і останній слайд. Знайдіть відмінність між фотографією ліворуч і фото праворуч. Помітили? Якщо ні, підказую. Носик у цієї киці, бачите, тут менший, ніж тут. До речі, це не тільки може бути тестом на уважність і спостережливість, а це може бути і способом, як вашу уважність і спостережливість тренувати. Ви можете знайти будь-які картинки в інтернеті і таким чином тренувати уважність і спостережливість. Що таке спостережливість? Можна говорити про спостережливість, також можна говорити про професійну спостережливість, якщо за допомогою цього пізнавального процесу ви вирішуєте якісь професійні завдання. Спостережливість – це необхідна складова придатності до професійної діяльності і характеризується як вміння адекватно сприймати людей, обставини, події та явища. Тобто спостережливість – це риса особистості, яка полягає в постійній спрямованості її сприймання на певне явище, людську поведінку. А спостереження – це процес цілеспрямованого сприймання людей, обставин, подій та явищ з метою їх вивчення, оцінки. Так от, спостереження як процес складається з таких пізнавальних процесів, які є структурними елементами спостереження, як відчуття, сприймання та увага. Ну і почнемо з відчуття та сприймання. Відчуття та сприймання – це найпростіша форма відображення, яка забезпечує пізнання окремих властивостей предметів і явищ за допомогою органів чуття. І разом зі сприйманням це є основним джерелом інформації про значущі та незначущі події та явища. Як я вже сказав, відчуття – це найпростіша форма і забезпечує пізнання окремих властивостей предметів
І в порівнянні зі сприйманням, яке відображує предмети і явища в цілому. Якщо ви покладете руку на стіл, наприклад, що ви будете відчувати? Які окремі властивості цього столу? Тому що уявлення про стіл у вас з'являється уже коли ви сприймаєте це явище, цей об'єкт або предмет. Так от, окремими властивостями тут може бути температура цього столу, шероховатість або інші. Відчуття здійснюється за допомогою органів чуття. Ви знаєте органи чуття. Зараз ми це просто повторимо. До органів чуття відноситься зір, слух, нюх, дотик і смак. А сприймання як відображення предметів і явищ в цілому класифікується на декілька видів в залежності від певного критерію. От на основі особливостей об'єкту сприймання поділяють сприймання предметів, мови, музики, людини людиною. На основі органу чуття сприймання буває зорове, слухове, нюхове, дотикове та смакове. За критерієм форми існування матерії сприймання поділяється на такі види, як сприймання часу, сприймання простору, сприймання руху. З погляду аналізу достовірності чи недостовірності інформації під час сприймання необхідно усвідомити і розібратися в тому, що таке ілюзії сприймання. А ілюзії сприймання, якщо просто, це стійке, неадекватне відображення реальності. Ілюзії зумовлюються різними причинами. Це може бути вироблені життєвою практикою прийоми зорового сприймання конкретною людиною, або особливостями його зорового аналізатору, зміною умов сприймання, дефектами зору тощо. А тепер подивіться на малюнки. Ось ви бачите тут дві прямі лінії. Дайте відповідь на питання, яка лінія довша? Червона чи синя? Трошки нижче ви бачите малюнок. Так само спробуйте дати відповідь. Що ви тут бачите на цьому малюнку? Хтось може побачити молоду жінку, яка дивиться в цей бік. Хтось може побачити стару бабусю з таким орлиним носом, підборіддям, очима. Тепер на цю картинку подивіться. Яке коло більше? Те, що ліворуч, чи те, що праворуч? І останній малюнок. Чи є ці лінії прямими? Ви розумієте, що це були малюнки, які відображують ілюзію сприймання. Лінії однакові, коло так само однакове за розміром, і лінії прямі. Але здається, що це були
неоднакові лінії, неоднакове коло і неоднакові прямі лінії. Зараз подивіться на цей малюнок. У когось він може рухатися. У когось він рухається швидко чи повільно. У когось не рухається взагалі. До речі, це залежить від багатьох чинників, не тільки особливостей сприймання руху, а й від особливостей особистості людини, нервових процесів, психічного стану, в якому знаходиться дана людина. Так само і на цьому малюнку. Хтось його може сприймати як такий, що рухається, а у когось він стоїть стабільно, нерухливо. Наступне цікаве явище, яке пов'язано зі сприйманням, це аперцепція. Що таке аперцепція? Це залежність сприймання від минулого досвіду. Наприклад, кожен з представників певної професії, лікар, фотограф, поліцейський, побачить в людині своє. Що побачить лікар? Він може побачити наявність ознак певної хвороби або ознак хорошого здоров'я. Фотограф може побачити в людині, наскільки людина фотогенічна. Поліцейський може побачити в людині ознаки того, наскільки людина може бути небезпечна з точки зору суспільної безпеки. Отже, при сприйманні людини, наприклад, на основі чинника аперцепції, кожен побачить своє, в залежності від власного минулого досвіду. Увага та уважність. Що таке увага? Увага – це спрямованість і зосередженість свідомості людини на певних реальних чи ідеальних об'єктах при одночасному відволіканні від інших. Існують наступні види уваги. Ось ви їх бачите ліворуч тут на слайді. Це мимовільна або пасивна увага. Ви не докладаєте жодних зусиль, не ставите мети, щоб щось побачити чи почути. Вона є мимовільною. І залежить від чинників зовнішніх, тих подій і людей, які привертають вашу увагу. Наступний вид – це довільна увага. Довільна увага, коли ви ставите свідому мету, свідомий намір щось побачити, почути, звернути на щось увагу. Наприклад, коли ви готуєтеся до семінарського заняття. Ви проявляєте вольові зусилля, щоб підтримувати цю увагу на високому рівні концентрації. І ще є один вид уваги, яка називається післядовільна. Тобто сутність її в тому, що після входження в дію ви не можете відірватися. Спочатку було важко, але потім виникає
як метафорично можна сказати, друге дихання, і ви продовжуєте концентрувати увагу протягом тривалого часу. Після довільно. Необхідно також знати, які є властивості уваги, і ви їх можете побачити тут праворуч на слайді. До таких властивостей відноситься концентрація, як ступень зосередженості на чомусь або на комусь, обсяг уваги, кількість охоплених об'єктів або предметів, на яких ви концентруєтеся, переключення, тобто зміна фокусу уваги з одного предмету або об'єкту на інший, розподіл уваги – це можливість утримувати одночасно в сфері уваги багато предметів або об'єктів, або властивостей. Ну і ще одна властивість уваги – це стійкість. Стійкість – це тривалість зосередження на чомусь, на комусь, на якихось предметах, певних ознаках поведінки людини, інших деталей, тощо. А ось тут на малюнку, бачите, якийсь предмет, який вам може здаватися, що це впадина, або колодязь певний, або конус, піраміда зі зрізаним верхом. І отак, якщо ви подивитеся на цю картинку протягом однієї хвилини, то ви можете бачити або впадину, або ж конус. І ця особливість уваги називається флюктуація. Ну а тепер я дам вам рекомендації по веденню професійного та життєвого спостереження. Перше. Попередньо отримайте максимум інформації щодо об'єкта або предмета спостереження. Друге. Складіть програму спостереження, де передбачите ціль, завдання, умови спостереження та деталізацію ознак, які будуть предметом спостереження. Третє. За можливістю намагайтеся зафіксувати або запам'ятати конкретні дії і поведінку об'єкта спостереження, тобто особи, за якою ви спостерігаєте, наприклад. Четверте. Зіставляйте отриману інформацію з інформацією, яка відома про об'єкта спостереження. П'яте. Намагайтеся побачити не тільки те, що підтверджує основну гіпотезу, а й те, що її спростовує. Шосте. Стежте за кожною деталлю, намагаючись помітити найбільше їхнє число. Установіть максимальну кількість властивостей предмета або особливостей спостережуваного. Сьоме. Не довіряйте однократному спостереженню. Досліджуйте предмет або явище з різних точок зору, у різні моменти, в різноманітних ситуаціях. Восьме. Беріть під сумнів спостережувані ознаки, які можуть бути помилково інтерпретовані, або є демонстрацією, імітацією, симуляцією або інсценівкою. Дев'яте. Задавайтеся питанням, чому і що це значить щодо кожного елементу спостереження. 10. Пам'ятайте, що для оцінки знань людини достатньо 3 експерти,
а для оцінки психологічних властивостей не менше 10. Тому варто прислуховуватися до думки різних фахівців, порівнювати і обговорювати результати спостереження зі своїми колегами, товаришами, друзями, знайомими. Одинадцять. Намагайтеся помічати малопомітні і малоістотні особливості обстановки, людей, предметів, явищ і їх зміни, які можуть мати згодом значення для діяльності або для подальшого життя. 12. Враховуйте, що спостерігач теж може бути об'єктом спостереження. 13. Постійно тренуйте увагу, уважність та готовність сприймати мілкі деталі, які можуть мати значення для розв'язання певних завдань. 14. Опановуйте психологічні техніки ведення включеного та невключеного спостереження, безпосереднього та опосередкованого тощо. А ми переходимо до наступного питання лекції. Пам'ять. Під час виконання службових обов'язків та в повсякденному житті важливо запам'ятовувати певну інформацію. Ця інформація може бути пов'язана з прізвищами, іменами, обличчями осіб, зв'язаними та незв'язаними текстами, цифровою інформацією, маршрутами пересування, завданнями, які треба виконати вчасно, адресами та багато іншого. Це все пов'язано з механізмами роботи нашої пам'яті. Пам'ять, в свою чергу, це запам'ятовування, збереження і відтворення людиною її минулого досвіду. Існує дуже багато видів пам'яті, їх класифікують за наступними критеріями. Відповідно до предмету запам'ятовування, пам'ять буває руховою, пам'ять на рухи, емоційною, пам'ять на емоції свої та іншої людини, образною, пам'ять на образи, на уявлення, на картинки певні, і словесно-логічна пам'ять, пам'ять на слова. За часом зберігання пам'ять буває короткочасною, оперативною і довгостроковою. Короткочасна пам'ять, як встановили фахівці, триває приблизно 20 секунд. Якщо інформація зберігається в пам'яті 20 секунд, то відповідно працює короткочасна пам'ять. Тут важливо сказати про магічне число психології, сімку плюс-мінус 2, що пам'ять здатна зберігати 7 одиниць інформації плюс-мінус 2 ефективно. Якщо таких одиниць інформації більше, то пам'ять працює вже менш ефективно. Оперативна пам'ять, вона пов'язана з тим, що ви запам'ятовуєте те, що вам необхідно для завершення конкретної дії. Наприклад, ви пам'ятаєте про початок речення, поки я це речення не закінчу, а коли я його закінчив, то вам ця інформація вже не потрібна і ви її забуваєте. І довгострокова пам'ять. Так само науковці встановили, що якщо в пам'яті інформація зберігається близько 5 хвилин, то вона переходить в довгострокову пам'ять. А з цього безпосередньо
і практичний висновок. Для того, щоб добре щось запам'ятати і привести це в довгострокову пам'ять, ви повинні тримати цю інформацію, повторювати не менше, ніж за часом 5 хвилин. За критеріями розуміння інформації пам'ять буває смисловою, коли ви розумієте смисл, сенс цієї інформації. І механічна, коли ви не розумієте, не аналізуєте, а просто механічно запам'ятовуєте і зазубрюєте. Відповідно до цілей та способів запам'ятовування, пам'ять поділяють на мимовільну, автоматичну, саме запам'яталося, і довільну, коли є ціль, є мета щось запам'ятати, вам необхідно ознайомитися з цією інформацією і запам'ятати її, тоді ви ставите відповідну ціль, і в цьому випадку пам'ять є довільною. Існують 4 основних процеси пам'яті. Це запам'ятовування, збереження, відтворення і забування. Тепер про кожний з цих процесів більш детально. Запам'ятовування. Це психічний процес закріплення в пам'яті нової інформації, образів сприймання, уявлень, думок, дій, переживань, шляхом зв'язування її з уже придбаним раніше знанням. Запам'ятовування так само буває мимовільне і довільне. Багато людей дуже часто використовують певні способи запам'ятовування, такі як, наприклад, список справ, які треба виконати, складання певних абревіатур, щоденникові записи, різноманітні віршики та приказки, складання осмислених фраз. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що для запам'ятовування основних кольорів спектру вам пропонували осмислену фразу, таку як «Кожен мисливець бажає знати, де сидить фазан». Уявне відновлення подій, включення на конкретну дату органайзеру смартфону, вузлик на пам'ять, розклад дня, записна книжка, створення в календарі смартфону певної події, послуги друзів із проханням нагадати щонебудь, візуальними підказками, що розміщуються на видні місця, наприклад, на холодильник, певні наліпки тощо. Серед основних способів довільного запам'ятовування інформації можна виділити наступні. Перший спосіб – раціональний, або його ще називають логічний, смисловий. Це смислове і логічне пророблення кожного епізоду поведінки, факту, кожного елементу інформації. Наприклад, в навчальному процесі ви можете за певною інформацією лекційною створювати майнд-карти, інфографіку, таблиці узагальнені. В цьому випадку якраз буде діяти цей раціональний, логічний, смисловий аспект пам'яті, коли ви кожний елемент проробляєте, узагальнюєте, систематизуєте, аналізуєте тощо. Механічний спосіб. Він пов'язаний з зубрінням, багаторазовим повторенням. Коли ви, вивчаючи іноземну мову, наприклад, в день запам'ятовуєте 10 слів, зубрите їх, багаторазово повторюєте протягом дня.
Це є механічний спосіб. І третій спосіб – це мнемотехнічний. Коли інформація переводиться в іншу знакову систему, образи, цифри, рифмування тощо. Ну, наприклад, для того, щоб запам'ятати обличчя людини, достатньо асоціювати його обличчя з певною річчю, твариною, рослиною, тобто перевести в іншу знакову систему образи в даному випадку. І таким чином ви набагато краще цю інформацію запам'ятаєте. Збереження інформації – наступний процес пам'яті. Це процес утримання в пам'яті інформації, яка отримана в результаті спілкування, пізнання, певних дій тощо. Існують так само декілька способів ефективного збереження інформації. Ну, наприклад, перший – збереження через забування. Наша пам'ять має одну дивну властивість. Бажаючи щось забути, ми навпаки концентруємося на цьому, і в результаті це найкраще зберігається в нашій пам'яті. Другий – постійно прогнозувати наслідки поганого збереження інформації. Уявіть собі, що якщо ви не запам'ятаєте цю інформацію, то наслідки будуть дуже серйозними. Ви можете навіть намалювати в уяві ці наслідки, якщо ви цю інформацію не запам'ятаєте. Такий прогноз допоможе вам зберегти інформацію набагато краще. Наступний спосіб – повторення через інтервали часу. Ви можете повторювати цю інформацію через 15-20 хвилин, потім через 8-9 годин і на кінець через 24 години. Таке повторення через інтервали часу дає можливість так само зберегти якісну інформацію, яка вам необхідна. Наступний спосіб – додавання або прикріплення нової інформації до старої. Тобто треба нові відомості якби приліпити до уже наявних, зв'язати це з тим, що ви вже знаєте, і це так само підвищить ефективність запам'ятовування і збереження інформації. Ну і останній спосіб – це фактор краю. Щодо фактора краю, це значить, що інформація зберігається краще в залежності від того місця, які окремі елементи інформації займають у загальному ряду інформації. Найкраще запам'ятовується інформація, яка з краю, тобто або на початку, або на кінці, або в кінці. Цей фактор ви так само можете використовувати для того, щоб зберегти інформацію набагато якісніше. Відтворення. Ще один процес пам'яті, в результаті якого відбувається актуалізація закріпленого раніше знання. Для того, щоб відтворення було якісним і ефективним, необхідно бути, по-перше, в розслабленому стані. Друге, уявно відтворити послідовність подій, які відбувалися. Для цього можна використати також прийом перебору ситуацій. Тобто ви уявно перебираєте ситуації і пригадуєте, що, як там діялося. Таким чином інформація буде відтворена в повному обсязі. Ще один спосіб – це фізичне відтворення ситуації. Тобто ви реально перебуваєте в тому місці фізично, де ви могли втратити цю інформацію. Ви можете фізично змінити цю локацію
І відповідно такі дії допоможуть вам відтворити в пам'яті все, що відбувалося. Наступний спосіб – це уявне відтворення ситуації. Ви можете намалювати собі картинку, пригадати, як все відбувалося саме в уяві. І шосте, є закономірність така, що в якому стані і як це запам'ятовувалось, так воно і відтвориться. Якщо інформація була запам'ятована в стані, скажімо, стресу, то такий стан стресу, він забезпечить так само відтворення цієї інформації. Якщо інформація запам'ятовувалась в стані легкого алкогольного сп'яніння, то таке легке алкогольне сп'яніння так само може сприяти якісному відтворенню інформації. Ну і останній процес пам'яті – це забування. Забування – це процес протилежний збереженню, який проявляється в тому, що актуалізація забутого ускладнюється і стає взагалі іноді неможливою. Серед механізмів забування виділяються наступні. Перший механізм – це витиснення. Це мимовільне забування, яке викликане неусвідомлюваними причинами. Ваша підсвідомість сама витискує інформацію, яка є для вас неадаптивною, некомфортною. Для того, щоб не травмувати вас, для того, щоб ви перебували завжди в адаптивному стані. Отака у нас мудра підсвідомість. Другий механізм – придушення. Коли ви свідомо відходите від неприємних думок, свідомо переключаєтесь на щось інше, щоб не пригадувати те, що є неприємним. Наступний механізм – амнезія, повна втрата пам'яті. Це розлад, по суті, який пов'язаний з відсутністю пам'яті. Іноді під час перебування в травматичних ситуаціях, в гострому стресі, люди забувають деякі важливі речі, які відбувалися з ними саме в той час. Угасання і перекручування. Встановлено, що незатребувані вчасно спогади згодом угасають. Тобто, якщо ця інформація вам не потрібна і ви її не пригадуєте, то згодом це все угасне, може навіть перекрутитися, і ви цю інформацію забудете. Інтерференція. Від латині інтер – між, ференс – несе. Це механізм забування, коли нова інформація змішується з уже наявними спогадами. Іноді буває так, що вам хтось розказав певну історію, ви її запам'ятали, а потім вам розповідають іншу історію, яка відрізняється суттєво від попередньої. І це якраз за допомогою дії механізму інтерференції сприяє тому, що ви інформацію забуваєте. Забування може бути також в результаті прийому лікарських препаратів. І забування може бути як спосіб мнемотехніки, використовуючи різні способи і прийоми забування травматичної або ж непотрібної інформації. Наприклад, коли ви уявляєте щось, що вам неприємно, ви можете це записати на папірці бумаги, потім цей папірець спалити, і таким чином ви можете позбутися неприємної інформації. Ви можете інформацію уявити на екрані, екран може віддалятися, образ може мутніти, відповідно, взагалі потім зникати, образ може ставати меншим.
Він може трансформуватися з кольорового на чорно-білий. Тобто такий прийом, він так само може сприяти тому, що ви забудете ту інформацію, яка вас травмує. Ви можете уявити дошку, на якій написано те, що для вас неприємно. Ви можете уявити, що ви берете губку і витираєте цю інформацію з дошки, і таким самим способом ви стираєте в пам'яті те, що вам не потрібно. Ну і для розуміння механізмів роботи пам'яті так само слід сказати, що є нові дослідження щодо консолідації і реконсолідації пам'яті, які свідчать про те, що нашу пам'ять можна перезаписати, неприємні події можна замінити на приємні за допомогою такої реконсолідації. Якщо ви хочете більш детально ознайомитися з цими дослідженнями, ви можете війти в інтернет, набрати реконсолідація травматичної пам'яті, наприклад, і почитати те, що на сьогоднішній день встановлено. А ми переходимо до наступного питання. Ще один важливий пізнавальний процес – мислення. Мислення – це соціально обумовлений, пов'язаний з мовою процес опосередкованого та узагальненого відображення того, що відбувається реально. За допомогою мислення професіонал може перевірити інформацію, може розв'язати певне завдання, проаналізувати поведінку, зробити аналіз обставин, аналіз синтез отриманої інформації, або пояснити, зрозуміти те, що відбувається навколо. У визначенні, що ви тільки що почули, є два суттєві моменти. По-перше, це процес опосередкованого відображення. Наприклад, органи чуття не сприймають ультрафіолет, наприклад, але ми знаємо про нього. І узагальненого відображення. Тобто будь-який висновок потребує певне узагальнення. Наприклад, ви ні разу не бачили, що буде, коли кинути щепотку пороху в вогонь, але ви знаєте про те, що буде певний спалах. Отже, це соціально обумовлений, пов'язаний з мовою і мовленням процес опосередкованого та узагальненого відображення того, що відбувається реально. Операції мислення. До операції мислення відносяться, як ви бачите на слайді, наступні. Аналіз. Це мисленнєве розкладання, поділ цілого на частини, виділення окремих ознак, властивостей, зв'язків, відносин, елементів. Синтез, навпаки, це мисленнєве об'єднання виділених аналізом частин. Порівняння – ще одна мисленнєва операція, яка пов'язана з зіставленням предметів і явищ, відшукуванням схожості і відмінності між ними. Узагальнення – це виділення загального в предметах і явищах, мисленнєве їх об'єднання за їхніми спільними та суттєвими ознаками. Від узагальненого знання ми в кожному окремому випадку можемо звертатися до одиничного, окремого випадку, тобто це є конкретизація. Ми іноді можемо абстрагуватись від певних
знань, зосередитися на інших. Так само іноді виникає необхідність систематизувати або класифікувати певні дані, або ознаки поведінки, або ознаки певних явищ на основі спільних та суттєвих відмінностей. Слід сказати про те, що існують декілька видів мислення. Тобто види мислення поділяються за певними критеріями на декілька видів. За формою мислення буває научно-дієве, наочно-образне і словесно-логічне. За критерієм певних задач, які вирішує людина, воно може бути теоретичне та практичне. За ступенем розгорнутості воно може бути дискурсивне, аналітичне або інтуїтивне, швидке. За ступенем новизни репродуктивне та продуктивне або творче, креативне його ще називають. За адекватністю мислення може бути реалістичне або аутистичне. За впливом на психічне здоров'я, емоції або тіло мислення буває патогенне і саногенне, оздоровче. За здатністю змінювати звичний хід думок мислення може бути шаблонне, ригідне або гнучке, творче адаптивне, ще його називають. І за впливом на прийняття рішення мислення буває конструктивне та деструктивне. Індивідуальні особливості мислення. Ви бачите на слайді, що до індивідуальних особливостей мислення відносяться наступні: самостійність, пластичність, швидкість, широта, глибина, критичність. Самостійність мислення – це вміння бачити і ставити нове питання, нову проблему, вирішувати її за власними мотивами і власними силами. Дана якість проявляється в самостійному визначенні завдань, самостійному прийнятті рішень по врегулюванню конкретної ситуації. Це також вміння по-новому переосмислити вже відомі факти, дослідження питання, дати цим фактам певну оцінку, в тому числі і правову. Навпроти, схильність у своїх судженнях не відрізнятися від інших, думати як усі, острах прийняти самостійне рішення, тим самим викликає негативне до себе відношення. Тут також супроводжується таке мислення несамостійне підвищеною тривожністю. І по суті це все є ознаками несамостійного мислення. Воно суттєво знижує ефективність розумової діяльності будь-якого професіонала. Пластичність мислення – здатність змінювати попередній план внаслідок зміни ситуації або умов, які не були враховані на початку. Пластичне, гнучке мислення – це можливість варіювати способи дії, перебудовувати власну діяльність і змінювати ухвалені рішення відповідно до нових обставин. Навпаки, ригідність – це протилежна властивість, що пов'язана з функціональною фіксованістю, при якій професіонал в досліджуваному об'єкті бачить тільки якісь одні ознаки, незважаючи на інші. Швидкість та мобільність мислення – це здатність розібратися в новій ситуації,
здатність вирішувати термінові завдання, що виникають у будь-якій діяльності. Мобільність, по суті, здатність продуктивного мислення, мобілізації і використання досвіду в складних критичних умовах. Протилежними якостями є повільність та інертність мислення. Глибина, ширина або широта мислення. Ці якості доповнюють одна одну. Глибина мислення визначається ступенем проникнення в сутність складних питань досліджуваного об'єкту. Напроти, широта мислення характеризується здатністю охопити не тільки границі досліджуваного явища, але й суміжних з ним областей. Якщо професіонал не звик глибоко проникати в досліджувані обставини, у нього виробляється поверхневе відношення до справи. При відсутності широти мислення професіонал може за деталями не помітити головне в конкретному дослідженні. Поверхневість та звуженість мислення – протилежні якості. Творчість, креативність мислення необхідна будь-якому фахівцю в тих ситуаціях, коли не спрацьовують певні алгоритми, встановлені схеми дій. Творчість мислення – це здатність відійти від таких традиційних схем і ефективно вирішити завдання, які не вирішуються іншим способом. Протилежною якістю є шаблонність. Прогностичність, рефлексивність мислення. Ухвалюючи рішення по будь-якому питанню, ситуації, досвідчений фахівець завжди передбачить наслідки своїх дій. Спрогнозує можливу поведінку людини або певного явища. У професіонала завжди напоготові аргументи та контраргументи на випадок відстоювання власної точки зору. Або ж в нього є додаткові компромісні варіанти на випадок можливої професіональної помилки. Ну і критичність мислення – це індивідуальна особливість, яка дозволяє здійснювати сувору оцінку результатів діяльності, знаходити в ній сильні і слабкі сторони, доводити істинність висунутих суджень. Професіонали з розвиненим критичним мисленням добре зважають і зважують всі відмінності за і проти, приймають зважені рішення, без яких, по суті, не можна встановити істину і розібратися в проблемі чи явищі. Ну і на кінець розвиток і активізація професійного мислення, що важливо засвоїти, усвідомити. Це те, що зіштовхуючись з фактами, подіями, обставинами, які потребують певного розуміння, професіонал повинен задаватися низкою пріоритетних питань. З чого почати? Який буде наступний крок, щоб досягти результату? Необхідна певна самоактивізація і самоорганізація мисленнєвих процесів. Розглянемо деякі умови такої самоорганізації. Перше – це активізація внутрішньої мови та внутрішнього діалогу. Запустивши внутрішній діалог і внутрішню мову, ми активізуємо рефлексію, включаємо наш мозок на обмірковування ситуації. Внутрішня мова дає можливість усвідомити хід аргументів, логіку, а в подальшому може призвести до інсайту. Мисленнєве проговорення думок, чіткі мовні формулювання проміжних, остаточних умовиводів і висновків, обмін думками з колегами дають змогу активізувати процес пошуку і розв'язання рішення.
Аналіз вихідної інформації. Задля організації і орієнтації в проблемі здійснюється аналіз та обмірковування наявної первинної вихідної інформації, встановлення її достовірності, систематизація відсутніх, але необхідних елементів, визначення шляхів перевірки та вивчення додаткових джерел отримання інформації. Опора на нормативно-правову базу. Ця умова передбачає обмірковування процесуальних норм та відповідних нормативних документів, які є юридичною базою для розв'язання ситуації. Пригадування і осмислення того, яким чином розв'язувались подібні ситуації в минулому. Обмірковування та розробка робочих гіпотез та плану дій. Починати треба з найбільш важливих питань або з тих, по яких є достатня інформація, і розв'язати їх можна дуже швидко. Побудова гіпотез – це ключова проблема процесу мислення. Все починається з припущення, можливого пояснення досліджуваної проблеми, мотивів поведінки. Як правило, тут будується декілька гіпотез – загальні і часткові. Треба обмірковувати шляхи перевірки таких гіпотез або версій події, джерела отримання інформації, шляхи і способи перевірки інформації на предмет її достовірності, обґрунтування власних дій. Все це необхідно для повного та всебічного встановлення істини і розв'язання професійного мисленнєвого завдання. Уява. Уява – це психічний процес, що проявляється у побудові образу, засобу і кінцевого результату діяльності. У створенні програми поведінки в напружених, невизначених ситуаціях, у створенні різноманітних нових образів. Уява дозволяє представити результат діяльності до її початку і тим самим зорієнтувати цю діяльність. Поштовхом до уяви можуть служити невизначеність проблемної ситуації. Цінність уяви в тому, що вона дозволяє прийняти рішення при відсутності належної повноти знань, необхідної для проведення повного та всебічного аналізу ситуації або ж поведінки. По суті, уява нам потрібна для того, щоб ми могли приймати певні рішення в умовах дефіциту інформації, для того, щоб у нас була можливість формулювання певних припущень і перевірки їх, для планування нашої діяльності або спілкування, для пошуку шляхів поведінки в проблемних ситуаціях, для реалізації креативного, творчого підходу до виконання певних професійних завдань. Для того, щоб можна було відрегулювати власний стан за допомогою, наприклад, ідеомоторного тренування, де тільки лише за уявлення певного руху вже у нас можуть початися рухатися певні м'язи або м'язові групи. Для того, щоб можна було розслабитися, уявити при цьому певні приємні образи, візуалізувати їх, створити власне безпечне місце, там, де ми будемо відчувати себе спокійно, надійно, комфортно. Уява так само дозволяє нашому сновидінню відновлювати наш організм, зцілювати його. Отже, функції уяви, вони багатофункціональні і можна назвати наступні функції. Орієнтуюча або орієнтувальна функція,
уявлення дійсності в образах і можливість користуватися цими образами. Уява орієнтує в діяльності, створює психічну модель кінцевого або проміжного результатів, що і сприяє їх втіленню в життя. Функція регулювання, наприклад, емоційних станів або пізнавальних процесів. За допомогою цієї функції фахівець може частково задовольнити певні потреби, зняти напруженість, що може виникнути в власній діяльності. Функція формування внутрішнього плану дій та планування пов'язана з здатністю виконувати певні дії подумки, в уявленні, маніпулюючи певними образами. На цій функції ґрунтується і методика ідеомоторного тренування. Функція управління психофізіологічним станом або станами. За допомогою уяви можна впливати на органічні процеси, змінювати ритм і частоту подиху, частоту пульсу, кров'яний тиск, температуру тіла навіть. Функція отримання значущої інформації. Завдяки вербалізації певного образу уяви можлива актуалізація свідомості певної особи, асоціації з образом пам'яті, який стимулюватиме до певних висловлювань чи дій. Завжди цьому можна отримати важливу інформацію. Це може бути способом отримання такої інформації. Рольова функція пов'язана із здатністю увійти в роль, пристосувати власні дії до певної ролі, уявити себе в ролі виконавця певних функцій і таким чином підготуватися до виконання певних функціональних повноважень. Види уяви. Види уяви поділяються на декілька груп. За критерієм особливостей та причин виникнення розрізняють мимовільну, пасивну уяву. До неї відносяться певні образи, які виникають несвідомо, мимовільно, глюки, сновидіння. Так само довільну, активну уяву. А на основі уявлюваних образів, а також завдань, можуть розрізнятися такі види уяви, як відтворююча уява, творча та мрії. Отже, мимовільна, пасивна уява. Вона є комбінуванням уявлень і їх елементів у нові образи без певного наміру з боку людини, мимовільно, при ослабленні свідомого контролю за плином власних уявлень. Проявляється в сновидіннях або напівсонному стані. Коли уявлення виникають мимовільно, це називається персеверацією, плинуть, змінюються і з'єднуються самі по собі. Довільна ж активна уява, вона являє собою цілеспрямовану побудову образів згідно свідомо поставленим завданням у власній діяльності. І активна уява може розвиватися в процесі психологічного тренінгу та при здійсненні цієї діяльності, особливо коли це вимагає самостійних ініціативних дій, вольових зусиль і активності. Відтворююча уява. Вона має місце в тих випадках, коли людина за одним описом повинна уявити собі предмет, який ніколи нею раніше не сприймався. Творча уява. Характерною рисою творчої уяви є створення нових образів. Творча уява необхідна також для прогнозування можливих наслідків в умовах невизначеності. Творча уява пов'язана зі створенням таких образів, які ще людина не створювала, і вони не зустрічались їй в реальності. Мріяння або мрія – це процес фантазування, при якому людина уявляє деякі майбутні події, настання яких вона бажає. Уява і органічні процеси. На сьогоднішній день є відомими такі явища, як ятрогенії,
які є проявом того, що лише на основі однієї уяви ми можемо мати зміни в органічних фізіологічних процесах. Наприклад, уявлення опіку може привести до дійсно прояву певних ознак опіку. Постійне думання і уявлення щодо можливої хвороби може так само спровокувати певні фізіологічні реакції. Уява і органічні процеси пов'язані між собою, і це доводить так само вся практика саморегуляції, де за допомогою візуалізації певних образів можна нормалізувати і частоту серцевих скорочень, і артеріальний тиск, і температуру, і позбавитися від тремору тощо. Ці образи можуть бути відновлюваними, вони зцілюють, вони позитивно впливають на наш організм. Якщо ви уявите, наприклад, лимон, який ви надрізаєте, і відрізаєте від нього дольку, кладете собі на язик, і уявляєте, що ви його будете смакувати і жувати, то в даному випадку у вас навіть може виділитися слюна. Тобто одне лише уявлення лимону може призвести до фізіологічних змін. Так само уява впливає на органічні процеси, і це доведено практикою ідеомоторного тренування, де лише уявлення певної дії вже готує організм до здійснення цієї дії, починають рухатися м'язи і м'язові групи. Відповідно, сновидіння так само може впливати на органічні процеси. Гарні, приємні, позитивні сновидіння покращують фізіологічний стан, а неприємні, відповідно, погіршують його. Слід сказати, що сновидіння можна використовувати свідомо, програмуючи себе на певний сон. І якщо ви ознайомитеся з практикою усвідомлених сновидінь, можете знайти це в мережі. І навіть деякі прості речі спробувати, то ви зможете навіть програмувати себе на ті сни, які ви хочете бачити. Розвиток уяви. Відомий винахідник Нікола Тесла писав наступне: «Мені не потрібні моделі, малюнки, експерименти. Коли в мене народжуються ідеї, я в уяві починаю будувати прилад, міняю конструкцію, удосконалюю її і включаю. І мені абсолютно байдуже, проводиться випробування приладу у мене в думках або в майстерні. Результати будуть однаковими. За 20 років у мене не було жодного винятку», – писав Нікола Тесла. Які ж можна дати рекомендації по розвитку уяви? Перше. Проробляйте як можна більше різних гіпотез. Будуйте ці гіпотези. Перевіряйте їх. Створюйте візуальну картину подій. Уявляйте все в картинках. Як було, як могло бути, до чого це призвело, які обставини були, як вони змінювалися. Створюйте графічні схеми, майнд-карти, інфографіку, узагальнені таблиці. Уявляйте результат, до якого можуть привести ваші дії, пов'язані з розвитком і тренуванням уяви. Будуйте різноманітні інформаційно-логічні моделі. Практикуйте створення динамічного уявного фільму. Тобто уявляйте в динаміці, що в цій ситуації могло бути, хто міг бути учасником, які були обставини, які у цього учасника були зв'язки.
Такий динамічний фільм допоможе вам не тільки зрозуміти сутність і те, що відбулося в цій ситуації, а і вдосконалити свою здатність до створення образів, які вам допоможуть і в діяльності, і в особистому житті. А ми на цьому завершуємо. Будьте здорові! Дякую за увагу і на все добре!